Radio.ua Chicago. Всіх різних геополітичних процесів. Почнемо, власне, з Китаю. Це найголовніше, тому що лідер Китаю Сі Цзіньпінь планує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським вперше після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ймовірно, розмова відбудеться після зустрічі Сі Цзіньпіня з Путіним у Москві, повідомляє видання The Wall Street Journal. Пряма розмова з Сі Цзіньпінем Зеленським ознаменувала значний крок у спробах Пекіна зіграти роль миротворця в Україні, які досі були сприйняті скептично в Європі, зазначає видання. Росія готова продовжити зернову угоду після 18 березня терміном на 60 днів. Наша подальша позиція визначатиметься залежно від реального, не на словах, а на ділі, прогресу щодо нормалізації нашого сільгоспекспорту, включаючи банківські платежі, транспортну логістику, страховки, розморожування фінансової діяльності та постачання аміаку трубопроводом Тольятті-Одеса, сказав заступник глави МЗС Російської Федерації Сергій Вершинін. В свою чергу Пісков заявив, що Російська Федерація продовжуватиме війну проти України, оскільки передумов до миру немає. Поки що жодних передумов для переходу процесу в мирне русло немає. Для нас абсолютним пріоритетом продовжує залишатися і буде залишатися завжди досягнення поставлених цілей. Наразі вони можуть бути досягнуті лише військовим шляхом, заявив представник кремлівського режиму. Казахстан наклав арешт на майно головного оператора російських космодромів Центру з експлуатації наземної космічної інфраструктури. Про це пишуть казахстанські ЗМІ. Приводом для цього стала заборгованість на 13,5 мільярдів тенге або 2 мільярди рублів перед АТС спільне казахстансько-російського підприємства. Заборгованість виникла через проведення робіт з оцінки впливу на навколишнє середовище ракети «Союз-5». Влада Москви через розгортання системи протиповітряної оборони надає накази знищити дерева у парках та лісах, зокрема в парку-заповіднику Лосиний острів. У Коломенському військова техніка розташовуватиметься на природній території, що охороняється, і на території культурної спадщини, що вважається неприпустимими. У Росії до Думи внесли законопроєкт про підвищення призовного віку. Верхню планку піднімуть до 30 років уже від 24-го року. Проєкт закону опублікували в понеділок у базі Держдуми саме сьогодні. Нині в Росії на строкову службу призивають чоловіків від 18 до 27 років. Згідно з внесеним законопроєктом від січня 24-го року почнуть призивати молодиків від 19 років, від січня 25-го – від 20 років, а від січня 26-го року – від 21-го року. Граничний вік призову буде підвищено до 30 років від 24-го року. Водночас законопроєкт передбачає можливість для громадян, які досягли 18 років, подати заявку на проходження строкової служби до призовного віку, тобто до досягнення 21-го року. Іран та Білорусь підписали дорожню карту співпраці між країнами до 2026 року. Вона передбачає всебічне співробітництво цих країн, зокрема, мова йде про політичний, економічний, консульський, науково-технічний напрямок, а також у сфері освіти, культури, ЗМІ та туризму. Про це нам повідомляє Державне інформагентство Білорусі «Белта». 55 українських військових завершили навчання на танках «Леопард-2» в Іспанії. Як йдеться у заяві Збройних сил Іспанії, загалом 40 членів екіпажу та 15 фахівців-механіків пройшли навчання на «Леопард-2», які організовували на військовій базі у Сарагосі. Іспанський інструктор Контрерас у коментарі журналістам розповів, що тренування були дуже інтенсивними. За його словами, українці повернуться додому з дуже прийнятними знаннями про «Леопард-2». Хоч танк відрізнялися, багато систем збігаються, і це значно полегшило роботу. Завдяки цьому, а також мотивації, яку виявив особовий склад та його бажанню вчитися, ми бачимо, що вони дуже добре підготовлені до відновлення бойових дій, додав він. Європейський Союз схвалить спільний план закупівлі боєприпасів для України вже наступного тижня, повідомляє Bloomberg. За даними видання, Україна використовує в середньому від 60 тисяч до 210 тисяч снарядів на місяць. Водночас європейська оборонна промисловість має змогу виробляти лише 25 тисяч снарядів за цей період. Тим часом Росія випускала від 20 до 60 тисяч снарядів на день. Джерело видання заявило, що країна
країн Європейського Союзу ще не повідомили, скільки грошей вони готові виділити цього року на купівлю боєприпасів і як ці кошти будуть структуровані. Вступ України в ЄС не викличе стільки суперечок, як вступ у НАТО, заявив президент Чехії Павел. Я думаю, що членство України або будь-якої країни в Європейському Союзі завжди можна краще пояснити тим, хто цього не хоче, як економічний, соціальний, культурний або військовий крок. Безумовно, можливий вступ України до Європейського Союзу не викличе стільки суперечок, як розгляд питання про її вступ до НАТО, вважає Павел. На думку Павла, повоєнна відбудова України, яка не є обов'язковою, власне, вже після, а може розпочатися після завершення повномасштабної війни, також може допомогти наблизити її до ЄС. Президент Чехії окремо підкреслив, що вважає важливим бути на боці України не тільки на словах, але й через матеріальну та фінансову допомогу вже зараз. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку – ранкове шоу. Та з 5 до 7 вечора – вечірнє шоу. На 12.40 AM – політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика –